Луцькі депутати від фракції ВО «Батьківщина» заявили, що лідер обласної партійної організації, депутат Волиньради Андрій Козюра, тисне, погрожує та шантажує їх. Очільник фракції «Батьківщини» у міськраді Олександр Козлюк пов'язує таку поведінку вищого з рангом однопартійця з тим, що немає позитивного рішення луцьких депутатів про виділення земельної ділянки та дозволу на будівництво багатоповерхівки на березі Стиру. Мовляв, у зв'язку з тим Козюра забороняє обранцям луцької громади голосувати за питання, від яких залежить життя її мешканців – 244 тисяч людей. Ми сьогодні не можемо допомогти тим людям, які нас обирали, які на нас клали певні надії щодо благоустрою тих чи інших територій, щодо допомоги, як і соціальної, так і іншої допомоги. Усе, кажуть обранці громади, через землю, яку хоче прибрати до рук Андрій Козюра. Було заявлено. Ви, як фракція, ви повинні підійти до міського голови, заявити, чітко заявити, що якщо не будуть проголосовані питання по вулиці Глушець 55 і Ковальська 17, якщо ці питання не будуть задоволені мною, тоді ви побачите. Розберімо, що це за земля. Ділянка на Глушець 55 площею пів гектара. За інформацією ЗМІ, ще в 2017 році Андрій Козюра, будучи депутатом Луцької ради, оформляв цю землю на свого колишнього помічника Юрія Войта. Проте отримати її ні той, ні інший так і не змогли. Більшість депутатів проєкту рішення не підтримала. Ковальська 17, або, як в народі кажуть, Козюрине болото. Земельна ділянка на березі Стиру, з якої видніється панорама Старого Луцька. За планами забудовника, там має бути житловий комплекс. Але хто ж він – забудовник? Відомо, що фірма, якій належить ділянка, має прямий стосунок до родичів Андрія Козюри. Ще точніше, належить свекру його рідної сестри. Тож його однопартійці у Луцькраді кажуть, оскільки проштовхнути власні питання Андрію Козюрі не вдалося, батьківщинівець прийняв радикальне рішення. Якщо дозвіл не отримує він, то нехай через не голосування земельних питань страждають і пересічні лучани. Зобов'язати депутатів Луцької міської ради утриматись від голосування по земельних питаннях, крім голосувань щодо оформлення землеволодінь існуючих індивідуальних житлових будинків та нерухомості фізичних осіб. Та найбільше розв'язались руки в Андрія Козюри, кажуть міські батьківщинівці, у вересні цього року. Депутатам заборонили підтримувати ще й проєкти рішень, що загалом стосуються життєдіяльності луцької громади. Питання про виділення грошей на критичні об'єкти, такі як Луцьктепло, Луцькводоканал тощо. З погрозою, що це має бути. Попробуйте, не зробіть. Ірина Чебелюк каже, депутатам буквально зв'язали руки. І невиконання зобов'язань, які вигадував Андрій Козюра, мають певні наслідки. По статуту партії «Батьківщина» невиконання рішень бюро фракцією депутатами може призвести до виключення з партії і як наслідок відкликання депутата. Заборона підтримувати проєкти рішень про стратегічні комунпідприємства «Луцьктепло» чи «Луцькводоканал», підозрюють депутати, потрібна була Козюрі, аби знову ж таки вирішити питання зі своєю землею на Ковальській та Глушець. Щоб потім прийти до Андрія Григоровича і попросити: «Андрій Григорович, ну, розблокуй своїх депутатів для того, щоб вони голосували». А той у відповідь найімовірніше вимагав би позитивних рішень щодо своїх ділянок. Останньою крапкою терпіння депутатів стала сесія 29 листопада. Андрій Козюра в присутності військових вимагав у депутатів 1,5 мільярда гривень на потреби армії. Така сума, зауважує Ірина Чебелюк, майже половина усього бюджету громади. І Козюра, як колишній обранець міськради і чинний депутат облради, не може не знати, з яких надходжень і видатків складається бюджет громади. Ми вважаємо, що це все-таки популістично, тому що дуже легко сказати публічно, люди, депутати не виділили 1,5 мільярда, а треба зрозуміти, де їх взяти і чи це можливо. Рішення мають бути грамотними, вони мають відповідати юридичним нормам, а не просто натиснути кнопку за те, що забажається комусь.
Утім, Андрій Козюра, хоч і юрист, таку думку не розділяє. Вимагав, аби депутати міськради від Батьківщини підтримали його вимогу віддати на ЗСУ 1,5 мільярда. Після пережитого свавілля, тиску, шантажу і заборон представники фракції ВО «Батьківщина» в Луцькій міській раді звернулися до лідерки політичної сили Юлії Тимошенко. Озвучили заяву публічно. Юлія Володимирівна, я хотів би, щоб ви вплинули на голову обласної організації, який сьогодні розказує свої бізнес-інтереси, впутуючи тих чи інших народних депутатів також з вашої партії. Ми дуже просимо вашої підтримки і всебічного, скажімо так, розслідування в тій чи іншій ситуації. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.